Северин уже не один рік створює з паперу мультиплікацію. Він – один з юних учнів кіностудії «Веснянка». Зараз працює над одним епізодом майбутньої стрічки. Тут за сюжетом – баталія між героєм та монстрами. Три часа, мабуть, на це йшло. Тобто, приблизно урок з половиною, якщо так вважати. Я не знаю, кому как, а вот мне, например, сложно закрашивать. Есть, конечно, большие кисти, но иногда же нужна детализация. В одному мультику від 40 таких сцен на різних локаціях. Робота кропітка. Найскладніше – підготувати матеріал для зйомки. Поліна – автор цілого сценарію, який уже відзнято до кінця. І не просто вигаданої та завершеної історії, а такої, що перемогла на Children Kino Fest. Полінка ніяковіє говорити, свої ідеї розповідає на папері. Діляю теми всякі. Разные. И просто книжки я делаю, и все. Мультику-переможцю від ідеї до втілення знадобився цілий рік, але безпосередні зйомки зайняли 8 місяців. Він виконаний у техніці перекладання. На окремих фонах вирізані з паперу персонажі починають жити. Знімаємо в техніці стоп-моушен, кожен кадр окремо перекладаємо. Да, там, в кадрі в одній секунді 25 кадрів, собственно говоря. Ну і діти, значить, знімають вот эту серію кадрів, і потім це соєднається в комп'ютерній програмі і виходить відео. У поточному навчальному році кіноцентр створив один документальний і 26 анімаційних фільмів, а також музичний кліп. На Children's Kino Fest подавали різні роботи, але історія котика підкорила серця журі. Смотрели вообще мультфильмы, которые были отобраны. На большом экране нам показывали, всего было из, по-моему, 160 работ, отобраны 10. Мы видели их все, и мы были на закрытии фестиваля, где нам уже, собственно, сообщили результаты. Среди нашей группы это самое большое достижение, которое у нас вот было за последние. Більшість дітей, що почали ходити на заняття у Веснянку, захоплюються всерйоз і надовго і створюють нові і нові маленькі шедеври. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.